Російські медіа активно поширюють слова головного генерала США в Європі Крістофера Каволі. Нібито Росія перемагає Україну у війні, а російські військові не постраждали від війни. Однак це неправда, адже генерал Крістофер Каволі не говорив ні про перевагу росіян у війні, ні про спотворення інформації західними медіа. У вирваному з контексті уривку Крістофер Каволі говорить про активність росіян в Атлантичному океані, а не про перевагу на полі бою. У мережі поширюють відео, як двоє військових під руки виводять хлопця з будівлі. Також на відео можна побачити напис англійською, що означає «Українська мобілізація в університеті». Однак відео зняли ще у вересні 2022 року, коли український студент намагався декілька разів перетнути кордони з Польщею. У Держприкордонслужбі зазначили, що хлопець на відео, яке поширюють у мережі, намагався 9 разів перетнути український кордон. У коментарі виданню «Західнет» прес-служба Львівського прикордонного загону повідомила, що студента не били, а лише вивели із службового пункту. Розпропаганда поширює інформацію, нібито влада приховує, що після ракетної атаки на Хмельниччину 13 травня влучили у боєприпаси зі збідненим ураном. Тому у місті зараз підвищений радіоактивний фон та є хімічне зараження. У прес-службі міської ради Хмельницького пояснили, що жодного витоку хімічних речовин не відбулося. Також не було жодних повідомлень щодо зростання радіаційного фону. Росіяни атакували Хмельницький 13 травня і пошкодили об'єкти критичної інфраструктури. Загалом пошкоджень зазнали навчальні та медичні заклади, адміністративні будівлі, промислові об'єкти, багатоповерхові та приватні житлові будинки тощо. Російські телеграм-канали та медіа поширюють фото документа, нібито військові Збройних сил України мають підписати документ, який забороняє їм оскаржувати накази командування. Мовляв, якщо військовослужбовець буде розповідати про протизаконні дії командування, то він буде правопорушником. Згідно із статтею 30 Закону України про статут внутрішньої служби Збройних сил України, підлеглий зобов'язаний беззастережно виконувати накази начальника, крім випадків віддавання явно злочинного наказу. Військове командування також може нести кримінальну відповідальність за перевищення службових повноважень та насильства над підлеглим. Відповідно до пункту 110 дисциплінарного статуту Збройних сил України, військовослужбовці мають право подавати письмові скарги та заяви або ж особисто звернутися до відповідних посадових осіб та органів. Російські медіа поширюють відео, на якому нібито військові грузинського легіону погрожують вбивством та катуванням цивільних та військовополонених. Однак командир грузинського легіону Мамука Мамулашвілі спростував відео із погрозами. На своїй сторінці у Фейсбук він зазначив, що це чергова російська провокація. За його словами, військові на відео не мають ніякого стосунку до грузинського легіону. Незалежні фактчекери ЗМІ «Детектор» додають, що військові на відео погано розмовляють грузинською мовою.